Перші ягоди вже з'явились на прилавках. Ще минулого тижня придбати полуницю можна було за 200 гривень. Цього тижня ціни суттєво знизились. Ягоди продають від 100 до 130 гривень за кілограм. Продавці кажуть, що продукт здебільшого везуть з Виноградівського району. Проте вирощують полуницю і самостійно по всьому краї. Я вже брала клубніку, але ця дуже солодка, смачна. Дякую, гарно. Дякую вам. Да, і ціна дуже хороша, ну приємна, як зараз. Дякую, всього хорошого. Перше купляла дітям. Подобається? Да. Яка смачніша? Та, що привезена звідки чи закарпатська? Ні, закарпатська. А як же? Ні, вона своя саме, ну як, українська. Більшість людей з задоволенням ласують полуницею, як тільки вона з'являється у продажі. Але є й ті, хто ставиться до перших ягід з пересторогою. Ні, не купляла полуницею і не буду купляти, поки не буде справжньою, натуральною, без хімікатів. Жінка розповідає, що кожного року з нетерпінням чекає, коли на прилавках з'явиться домашня полуниця і вже тоді її купує. Вважає домашній продукт безпечніший для дітей. Ну, часто купляю, тому що діти люблять клубніку. Ну, якщо вже наша, з огородів, тоді можна й кожен день. З якого часу ви вважаєте, що вже домашня полуниця продається? Ну, це десь середина літа. Думки про ранні ягоди різняться, і їсти їх чи ні, вирішувати кожному особисто. Але про обережність не варто забувати.